Ближче до батьківщини, то краще вдається зіграти Олексію Печерову. Клуб Національного баскетбольної асоціації «Вашингтон Візардс», де виступає українець, перебуває на тренувальному зборі у Європі. Розпочали в Берліні виставковим поєдинком проти New Orleans Hornets. На тлі загального провалу команди Печеров показав непогану гру. Українець мріє, щоб у новому сезоні його не турбували травми, через що він пропустив велику частину сезону попереднього. Хочется доказать прежде всего себе и всем вокруг, что я действительно могу играть на этом уровне, что я могу хорошо играть на этом уровне, что я могу попасть в All-Star Game.